Дякую. Дякую. Так. Ну що ж, Олексію, твоїм коником є? Я співатиму. Що ти співатимеш? Чорнобривці. Зустрічаємо Олексія з піснею «Чорнобривці». Спасибі, і зараз, сподіваюся, вже передяглися наші дівчата. Будь ласка, зустрічаємо Віку з її спортивним танком. Ваші аплодисменти. І зараз ми ще один танок побачимо в виконанні Ганни та її партнера. Будь ласка, танцюйте. Побігла Ганна з партнером. Куди залаштунки студії передягатися? Ганна повернеться. Шановні глядачі, зараз ви повинні оцінити виступи наших учасників конкурсу «Міконик». Будь ласка, зробіть це. А уподобання наших глядачів у студії, про уподобання, шановні телеглядачі, ви дізнаєтесь на початку наступного конкурсу, конкурсу «Практикум». Дивіться «Intellectual G Eureka». Минулого тижня ми ставили телеглядачам таке запитання.
Як відомо, у Афінах Олімпійські ігри сучасності відбудуться вдруге. А які ще міста приймали літню Олімпіаду двічі? Відповідаємо – Париж, Лондон та Лос-Анджелес. Першим правильно відповів Єгор Рижов з Києва, і саме він отримує приз від LG Electronics – телевізор. Вітаємо Єгора і ставимо нове запитання. Коли на Олімпійських іграх вперше було піднято олімпійський прапор? Біле знамено з п'ятьма переплетеними кільцями. Той, хто першим надішле правильну відповідь за адресою в інтернеті eureka@melorama.com.ua, отримає приз – мікрохвильову піч від LG Electronics. Бажаємо успіху! Так, ну що ж, давайте спочатку визначимось, які оцінки отримали від глядачів у студії наші гравці за конкурс «Мікони». Найменше сподобався вірш Станіслава, мабуть, твоїм трагізмом. Печальний віршик був, 1 бал отримує Станіслав. Будь ласка, Станіславу оплески. Вікторія, твій танок отримує 2 бали. 2 бали Вікторія за конкурс «Мікони». Трошечки більше на 1 бал отримує пісня Олексія Чорнобривцю. У виконанні Олексія Чорнобривцю 3 бали. І найбільше сподобався елегантний, ефектний, гарний танок. Ганна 4 бали отримує Ганна за конкурс «Міконик». І починаємо наступний конкурс, конкурс «Практикум». А «Практикум» буде оцінювати наш частий гість, доцент фізичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка Георгій Лукич Конончук. Здравствуйте, Георгій Лукичу. Давненько ви вас не бачили. Ну що ж, шановні мої, все-таки влітку хочеться сказати про фізику, не лише Вікторії, а усім іншим гравцям також. Отже, ставимо сьогодні практикум з фізики. Перед вами маятник. Підходжу до маятника, і повірте мені, що у маятника, він зроблений з алюмінію, не магнітного матеріалу. Зараз спробую розгойдати цей маятник. Гойдається маятник, беру, підвожу до катушки струм. Маятник зупиняється. Завдання з фізики є дуже простим. Чому маятник зупиняється і куди подівається його коливальна енергія? Після того, як він зупиниться. Будь ласка. Станіслав так на мене подивився, і я зрозумів, що що таке коливальна енергія. Станіслав... Виляючи погляд. Має слабку уяву, а може цей погляд означав навпаки, що ж нам такі легкі практики ми ставите. Тому що сьогодні 15 серпня. Пишемо контрольні відповіді Вікторія та Ганну. Якщо написано, виводьте їх на моніторах своїх комп'ютерів. І після цього будемо давати усні пояснення. Першою буде розповідати Вікторія, будь ласка, твій коментар. Значить, когда маятник колеблется, на него действует равнодействующая сила, которая направлена в точку начала, ну, точку положения равновесия. Значит, когда мы подключаем, ток к катушке, образуется магнитное поле, образуется сила, и также появляется вместе с этим сила магнитного поля, которая будет, благодаря магниту, значит, это сила магнитного поля будет останавливать, будет, то есть, компенсировать равнодействующую силу маятника и останавливать таким образом его. Значит, куда денется энергия? Ну, не знаю, точно у меня ответа нету, но я так предполагаю, это связано с магнитным полем все-таки, что он как-то перейдет в энергию магнитного поля. Хотя вот не точно. Хоча не правильно, ты в цьому. Спасибо, Виктория. Станислава, твоя думка? Ну, как известно, на маятник, который колышется, действует несколько сил. Это сила притяжения Земли, и сила реакции опоры и сила, которая заставляет двигаться именно сам маятник. Вот именно равнодействующая этих сил и будет заставлять его двигаться. Когда на него действуют силы магнитного поля, эти равнодействующие силы будут уменьшаться, это, соответственно, маятник остановится. Будь ласка, Олексію. Там виникає зміна магнітного потоку. І тому можуть у цьому маятнику виникати паразитуючі струми. Які мають назву? Паразитуючі струми Фуку, які в свою чергу також створюють магнітне поле. І ці магнітні поля, вони компенсуються. Можливо, так. Можливо. Ганно, будь ласка, твоє описання досліду, який зараз я показав вам, невеличкого. Я гадаю, що спочатку на маятник діють різні сили тяжіння, тому він коливається. А коли починаєте, ви підводили струм, оскільки це алюміній, він добре проникний, струм повністю проникає в цю пластинку і повністю потім забирає всю енергію, і пластинка перестає рухатися.
Зрозуміло. Георгію Лукичу, вам потрібно оцінити, як завжди, знання фізичних термінів, а може взагалі і фізики, і оцінити їх знання в балами. Я можу сказати, що найближче до вірної відповіді був Олексій. Там всі казали правильно відносно того, чому той маєт не коливається, але ж не ця наша задача сьогодні. Чому він зупиняється? Зупиняється він тому, що коли металева пластинка перетинає магнітне поле, будь-яка провідна пластинка, в ній виникає РС індукції. І ці струми називаються дійсно струмами Фуко. І взаємодія цих струмів, вірніше, взаємодія відповідних магнітних полів від струму Фуко і від струму магнітного зовнішнього поля приводить до того, що маятник зупиняється. Але якби ви подивилися трошечки з іншого боку, а саме з боку збереження енергії, то ви побачили, що єдине джерело енергії там – це коливання маятника. І це єдине джерело енергії. А оскільки струм, який виникає, повинен в кінці кінців нагрівати ту пластинку, то нагрівати він буде за рахунок саме коливань маятника. І маятник зупиняється. Отже, з якого боку не підійдете, виявляється, що маятник мусить зупинитися, і він зупиняється. А тепер бали. Олексій, 4 бали. Максимальна оцінка конкурсу практикум, 4 бали, і отримує Олексій. Вікторія і Станіслав були, теж вони говорили розумні речі, і я б оцінив їх відповіді в 2 бали. В 2 бали, так. І Ганна сьогодні найменше вдало виступала, вона має 1 бал. Ну що ж, спасибі Георгію Лукичу. Зіграно 4-й конкурс нашої програми. У нас змінився лідер, але про це потім. Отже. Отже, така сума балів. Олексія 20 балів, у Вікторії 19, у Станіслава також 19, а у Ганни 16 балів. Лідером стає Олексій Доан з Броварів Київської області. Ваші опуски йому 20 балів у нього є. І нам залишилося зіграти лише 2 конкурси у сьогоднішній 2-й відбірній грі місяця. Дивіться Intellect Show LG Evercut. Про чудо. Його здійснюють для тебе цифрові технології LG. Життя в цифровому стилі. LG. Чи мріяли ви колись, що зможете мати двійника на кухні? Спробуйте змішувати, збивати та шаткувати з блендером Браун Мальтіквік і переконаєтесь, що двійник у вас є. Браун. Якість, надійність, дизайн. Шакай з міксом до успіху в хору, швидше збирайся вперед до перемоги. І поки всі відпочивають, ти забезпечиш собі успіх. Надішли своє фото та 2 логотипи мікса. Здивуй усіх, стань обличчям мікса. Знову Only You? Only You – чорні й білі, разу в одній пачці. Те, що ти хотіла. Легкість, свіжість, те, що тобі треба. Так би й полетіла. Все на місці, скільки не танцюй. Only You – Slim і Daily – чорні і білі. О, як чудово! Що це так приємно пахне? Подумається. Що це? Це галицю, сок. Щось новеньке? Так. А білизна така м'якенька. Ти знову ж таки галасів сок. Солодких тобі сніг, донечко. Ні, ніжний сніг, мам. Мрійливо ніжна, свіжа, дивовижно. Галасів Софт. Захотілося смачненького? Ти що робиш? Нарешті дістав. Віддай! Ріглі спірмінт, дабл мінт, джусі фрут. Усе заради смачного.
Новий чоловічий дезодорант для тіла «Акс». Використовуй «Акс Ефект» максимально.